Із липня місяця громадська організація «Інститут аналітики та адвокації» проводили дослідження. Цукровий діабет, різні види раку та ниркова недостатність. Скільки хворих на обліку, чи вистачає ліків? Цифри бралися за 10 років. Значно побільшало онкохворих. П'ятий рік це було 30 тисяч, 14 – це 35,5 тисяч хворих зареєстрованих. Це ті, що стоять на обліку в диспансері. Збільшуються показники захворюваності у людей віком від 40-45 років. Дослідники кажуть, важливо, щоб діяла обласна програма допомоги онкохворим. Тим більше, що така є у багатьох регіонах. Для забезпечення ліками хворих Полтавщини на рак необхідно 17 мільйонів гривень. Державна програма покриває тільки половину цих коштів. Тобто з місцевого бюджету добре було б виділити решту. Щодо хворих на цукровий діабет, Інститут аналітики і адвокації каже, їх необхідно забезпечити тест з мушками до глюкометру. Вони повинні вимірювати цукор 4 рази на день. Одна флакон коштує десь цих тест-смужок 250 гривень. Їх вистачає на 2 тижні. Тобто на місяць це 500 гривень. З чого це виходить? Що люди не вимірюють, люди не контролюють свій рівень крові, цукру в крові. А це тягне за собою певні ускладнення. А ускладнення від цукрового діабету, вони тягнуть за собою наявність в майбутньому ниркової недостатності. Із інсуліном та цукрознижувальними препаратами ситуація більш-менш нормальна. Хворі, маючи рецепт від лікаря, отримують їх безкоштовно. Щоправда, час від часу бувають перебої. У 4 рази за 10 років збільшилося хворих на хронічну ниркову недостатність, лікування якої відбувається методом діалізу. При закупівлі витратних матеріалів для нього не враховується приріст хворих. До уваги беруться тільки вже зареєстровані.